Привіт, друзі, з вами Грілен. Сьогодні у нас огляд в рамках серії оглядів на фігурки по серіалу «Черепашки-ніндзя» 2012 року від Nickelodeon. І оглядаємо ми сьогодні Стокмана Муху. Ось така упаковочка «Черепашки-ніндзя», всі четверо. Напис «Черепашки-ніндзя» і напис Nickelodeon. З іншої сторони в нас біографія Бакстера Стокмана Мухи, його прикольний арт і також інші фігурки, які виходили в цій серії. Як на мене, Стокман Муха – це одна з найбільш вдалих фігурок в серії від Playmates по Черепашках-ніндзя 2012 року. І зараз я вам покажу чому. По-перше, це завдяки його скульпту. Подивіться, який він дивний, який він чудернацький. Подивіться, які в нього величезні очі, як вони класно помальовані якоюсь золотаво-зеленою блискучою фарбою тут. Такі вії зроблені з прозорого зеленого пластику. Так само з іншого боку друге око виглядає. В нього залишилась його прикольна афро-зачіска, така як була в людини Бакстера Стокмана. Але ще більш дивна, тому що вона стала така пірамідоподібна. І на обличчі в нього рот, який розміщений вертикально, дивний ніс між двома очима, також такі вусики от такої дивної форми, і також є тут якісь такі жвала, які стирчать з обох сторін біля рота. Тобто скульпт голови, тільки скульпт голови, вже робить цю фігурку досить цікавою. Після мутації Бакстер Стокман лишився в своєму стандартному одязі. Це така фіолетовий сведер, там також сорочка з-під сведру виглядає. Було б класно, якщо б вона була помальована в інший колір, тому що ми бачимо комір сорочки. Якщо б він відрізнявся і був не фіолетового, а якогось білого чи сірого кольору, було б ідеально. З сведру також повилазили шипи. І з голубих джинсів повилазили шипи, бачите, прорвали джинси і повилазили, це такі якісь його мушачі шипи, які стирчать з його одягу. І великий мінус, що вони не помальовані. Вони були гострі в мультику, стирчали, ну не обов'язково мають бути гострі, але вони б мали бути помальовані в такий коричневий колір, як помальовано тіло і голова Бакстера Стокмана. Це, як завжди, мінуси розмальовки фігурок від Playmates. Права рука Бакстера Стокмана перетворилась на таку незрозумілу клешню. Клешниця просто статична, вона самі ці пальці ніяк не будуть рухатись. І ліва рука перетворилась на просто коричневу руку, в ній 5 пальців, вона схожа на людську руку. І в цій руці, ви бачите, він тримає свій єдиний аксесуар. І цей аксесуар шоколадка, на ній написано «чоклет», напевно, можливо якась назва, там не дуже розібрати. От можемо попробувати збільшити «чоко» і щось там. Ну, він любив ці шоколадки, він їв ці шоколадки в мультику, вона стирчить з обгортки, вона надгризана. І ідеально було б її помалювати в якийсь, наприклад, червоний, чи синій, чи білий колір, чи всі три кольори цю обгортку. Тоді б це була б супер-супер штука, супер-аксесуар. А так, маємо те, що маємо, але з аксесуарів в нього тільки одна єдина шоколадка. Взутий наш Бакстер в такі коричневі туфлі. І що ще прикольного, це крила. Крила, подивіться, як класно зроблені. Вони зелені, вони прозорі, з прозорого пластика, і вони прикольно артикульовані, вони обертаються на таких шарнірах. Він може літати, ставлячи крила ось так, також він може летіти ось так, він може вигинати ці крила в різні боки. І це прикольна фіча, артикуляція крил і вигляд самих крил залишилися на висоті. Тут Playmates зробили дуже-дуже кльово. Такий самий пластик використаний на віях Бакстера. І це робить цю фігурку досить і досить класною. Що в нас по артикуляції? В нас обертається голова, там такий шарнір, що дозволяє піднімати верх і нахиляти голову. Це дуже класна фіча, зазвичай вони просто обертаються в плеймейських фігурках. У нас плечі обертаються і згинаються. На жаль, в ліктях нам не зробили артикуляцію, тут в нього закочені рукави сорочки. І в ліктях бажано би було мати артикуляцію. І так само в нас класні шарніри в ногах, повністю обертаються ноги. І більше ні коліна, ні гомілкоступнею в нас не артикульовані. Шкода, шкода, шкода. Стоїть Бакстер от такій крокуючій позі, тобто він має одну ногу виставляти вперед постійно, щоб стояти. Ну і відповідно крила ми можемо, як хочемо, в яку хочемо позицію розставляти. Можна вниз, можна вбік.
Ось так. От стоїть він досить міцно, і це також його великий плюс. Порівнюємо Бакстера і Бакстера. Бакстер стандартний в металевих обладунках. Тут його маленька людська голова. Голова з цього Бакстера набагато більша. По співвідношенню вони, напевно, не дуже адекватні, хоча це і в величезних обладунках, і досить тяжко порівнювати. А ось так Бакстер виглядає в команді лиходіїв. В принципі, співвідношення, напевно, окей. Шредер вищий. Наскільки був Бакстер вищий від Фішфейса і Докпаунда, важко сказати мені. Орієнтовно, ну, більш-менш таке стандартне плеймейтсівське співвідношення, де вони насправді забивають на співвідношення і роблять просто фігурку, яка є частиною колекції і яка часто ніяк не співвідноситься з іншими фігурками цієї серії. Ну, а з черепашками цей Бакстер досить непогано виглядає. В принципі, співвідношення в них, мені здається, адекватне. Ось такий йому плеймейтс вийшов Бакстер Муха. Мені ця фігурка дуже подобається. Я вважаю її одною з найкращих в серії фігурок по серіалу 2012 року. Ваших вражень про фігурку я чекаю в коментарях. Не забудьте поставити Бакстеру мушачий лайк. З вами, як завжди, був Грінленд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за увагу. Кавабанга, чуваки. Бувайте!